Напередодні Джо Байден відвідав американських військових з 82-ї повітряно-десантної дивізії у Жешові неподалік українського кордону. Він повечеряв із бійцями та розповів про мужність українського спротиву. До всього додав, що вони зможуть це побачити. Ви побачите жінок і молодих людей, які стають перед цим бісовим танком і просто кажуть: «Я не піду, я стоятиму на своєму». Вони неймовірні. Українці мають потужний хребет і неабияку сміливість. Я впевнений, що ви у цьому переконаєтесь. Також господар Білого дому у Варшаві поспілкувався з українцями, які через війну покинули власні домівки. На питання журналістів, що Джо Байден думає про Путіна, американський президент назвав його м'ясником. Я хочу з моєю дівчинкою додому поїхати. В Україну. Ми вам допоможемо. Ми вам допоможемо відновити свою країну. Кожне місто і кожне село. Ми вам віримо. Ми віримо в вас.